Короче, мужики. Всім привіт, всім. Слава Україні. Не дивіться на такі страшні символи. Я забув переключити розкладку, але YouTube молодець знайшов. Шифен 244 з кабіною. Цікава тема, ще й пневматика там є. Це дуже цікаво. Дуже цікаво досить ціну дізнатися. Все ми подивимося. Все будемо бачити, але дійсно це новинку. І надіюся, що тракторець не сильно задерли в ціні. Знаєш, таке, дивіться. Глянемо зараз кусочок, бігом, YouTube Shorts. А далі подивимося ціле відео, там воно 2 хвилини буквально. Але я постараюся багато чого сказати від себе, щоб узагальнити враження. Ну, не знаю. Надіюся, що вони там сильно не переборщили з грошима. Друзі, всім привіт! Надійшов продаж трактори Шефінг. Клятий інтернет. Це в 244-й, повнопривідні, 24-ки з фірмовою заводською кабіною. Ось так вона виглядає. Кабіна величезна, з аудіомагнітолою. Я в шоці. Дивіться, яка панель, дивіться, яке кермо. Дивіться, обшивка, все, стекла, дашок, світло, якась вентиляція. Габарити, це стекла, це все дзеркала. З опалювачем кабіни, з люком. Офігеть. І тракторець має пневму. Має компресор, та ти що? Має ресивер, має пневматичний підсилювач гальм. Реально цікавий тракторець, 5900 на нього ціна. Якщо ви... Ай-яй-яй-яй-яй. 5900. Але подождіть на минуточку. Минуточку. Скільки ціна зараз 244-го? Блядь. Що я зробив? 180 тисяч. Допустим. Допустим, добре, 179 поділити на скільки там, 37 дорівнює 4800, допустим, 50. 4850. $1000 ви платите, получається, за кабіну з опаленням, з шумкою, з кондьором. З музикою, з панелькою, з сідушкою нормальною, з люком і ще з пневмою. Тобто пневмосівалку можна, до речі, цей поставити і так далі. $1000 то не є так багато, хлопці. Я вам скажу, що той, хто робив сам кабіну, той 1015-20 тратив на ту кабіну. Це якщо отако все взяти, те, що тут є. Ну це, що вони враховують дійсно доставка і так далі, того всього діла, це ж габарити. Це непогана ціна. Найближчий його конкурент, якщо його можна так назвати. Кентавр 244 з кабіною. 290 штук. На 110 тисяч дорожчі. SXC. Ну добре, тут незалежна гідравліка і гідропідсилювач керма. Але по большому счету, то те саме натягу на функціонал, то той самий трактор. 110 тисяч різниці. І тут нема пневми. Та сама тяга буде все те саме. Надійність все те саме. 110 штук. На 110 штук що можна взяти? Можна взяти плуга, культиватора, сажалку, дискову борону і оприскувача. І мати того самого трактора, що цей, по функціоналу і по надійності.
Зараз почнуть кричати, звісно, люди. Хай кричать. Заглянемо, що кажуть про нього на цьому відео. Ну, те саме, тільки довше. Це унікальна ситуація. Доброго дня всім. Компанія «Міні Агро» Бузова. Бузова. Слава Богу, що не Оля Бузова, вона кацапська відьма, блядь. Накл її посадіть. Зробимо короткий відео огляд тракторця Шифенг 244 із кабіною. От, самий дешевий трактор з кабіною на 24 кінських. Ну, кабіна, звісно, дивиться на ньому геть. Типа здорово, но тим не менше, на красоту ніхто не зважає і не має зважати. Ну, є підножка, все. Ну, підножка там була, вроді, без заводу. Сили, хто ще не придбав, звертайтесь. Міні Агро такі тракторці вже в наявності. От. Ще одне, що немаловажно. Якщо взяти вагу скла, самого каркасу, самої кабіни, я думаю, кілограм 200 мінімально тут додавлено ще назад. Ще плюс до всього щастя. До загальної ваги. Думаю, що... Ой, блядь. Давайте глянемо, що тут пишемо. Я думаю, що він... Опа! А що 220 тисяч? Тепер? Там була зовсім не така ціна. Тисячу 120. З кабіною? Та що, кабіна важить 70 кілограм? Є блокування, добре. Я щось не розумію нічого. 220, то 70 тисяч різниці. Ну, 70 тисяч, це можна зараз купити мототрактора за 70 штук. Але я щось не в'їжджаю. Блять, наїбали чи що? Сука, я не на те дивився. Барана кусок. 240 тут взагалі на агротехніці, дорожче. Кабіна до трактора Шифенг 800 доларів. Ну, допустимо, він дорожчий став, це суто кабіна. Ну, там пневма, шатири, пири на штуку баксів там накинули. Допустимо. 220, 219 тут, от мені трактор комбіє. 219, 70, там 2000 різниці. Ну, різниця є. Різниця є. В Кентавра є деякі переваги. Але є деякі недоліки. То буде рахуйте саме, тільки що. Дешевше. Що можна взяти на 70 штук? Окей. Плужок 13 буде. Нормальний 2 по 25 сюди. Культиватор 2 метри сюди буде. Нормальний десь 15 кусків. Такий плюс-мінус. Ну добре, хай там до 20. 17, 30-ка. Остається ще 40 тисяч. Ну, дискова борона і що ще? І якийсь там окучник. Для прикладу. Якщо не вдаватися в деталі. На те, блядь, бач, намахали. Відрізняється від звичайного тракторця 244-го тим, що в цій моделі вже є компресор стоїть. Ось ресивер. Ресивер є. От тут от захований компресор, так знизу стоїть, привод іде від рівня. Кабінка гарненька, магнітолка є тут захована. Уже шифінгісти будуть кататися з вузикою. Динамік один, з другої сторони другий. От така ось
А по-українськи курва не могли написати, блядь. Схема перемикання передач. Взагалі, літературною мовою, українською, коробка передач називається скринька перепихунців. Магнітолка. А тепер живіть з тим. Все зашите. Досить удобною виглядає кабіна. Панель приладів така. Прикольно. Проста і прикольна. По ричагах нічого не змінилося. Але все удобно. Все як було, так і є. Опалення вже водяне. Бо у попередніх моделях опалення на кабіну йшло від вихлопної труби. Я а зараз... Ага, то є шланг зверху на трубу і дим всередину. Нормально. Уже я шуткую, я знаю. Вони удосконалили. Ось поставили тут тройничок і від... Двигун. Якщо хтось хоче зекономити, давайте так прямо. Не будемо, блядь, ходити вокруг да около, тому що це неправильно. Я завжди говорив, що Шепен хороший трактор. Я не вмиляюся від своїх слів. Я завжди казав, що якщо закрити очі на його, скажімо так, шумність і вібрацію, то на роботу і на якість роботи, і на функціонал його, і на дійність це абсолютно ніяк не впливає. Просто тут один баняк і ремінний привід. Через те в нього нижча ціна, ніж в трициліндрових повноприводних, тобто прямоприводних тракторців. Так? От і всі відмінності. А якість і швидкість роботи і надійність абсолютно ніяк не міняється. Спокійно будете робити те, що робили би якимось там кентавром там, чи так далі. Просто дешевше. Ну, але комусь, знову ж таки, більше, як то кажуть, хочеться чогось більше, є більше грошей і так далі. Хто хоче зекономити дійсно і бути далі на коні, на тому червоному, і прекрасно себе відчувати, незалежно від того, що скажуть сусіди, то дійсно непоганий варіант. І до найближчого конкурента 100... Ні, подождіть, їбать. 70, грубо, 70 тисяч гривень. 70 тисяч гривень – то є копійка. То є, якщо середньостатистична людина, то треба рік працювати з нашими-то зарплатами. Ну, я дивлюся середню ціну заробітної плати, якщо людина десь працює так в селі, тепер там 5-7-8 тисяч заробляє в місяць, це дуже прекрасно. Якимось там вчителем, там доктором чи ще чимось, да? Для прикладу. Тобто це рік роботи вам, але буде те саме все, що і в кентавра. От там деякі нюанси з незалежною гідравлікою, з гідропідсилювачем керма, але пойдет. За такі гроші, яка різниця є в тих тракторах, на це все можна очі закрити спокійно. Я так думаю, хто згоден, той згоден, хто не згоден, то не згоден. Сваритися, думаю, не будемо через те. Але дійсно, більшість людей, яких я знаю, таких файних хазіїв, того самого Колю Дученка згадаю, він ще файний мужик, він зробив собі кабіну, і не тільки він. Дійсно, значить, вона йому була потрібна, як і багатьом людям взагалі, типу, в полі часом десь застане тебе негода, там чи жара, чи холод, кабіна від того всього буде рятувати. Та й від лишнього шуму, і від пилюки, від багато від чого. Дійсно. Ще й музичка, ще й, ну, плюшки є відповідні. Так що на ту кабіну, якби ви її ставили самі, ви потратили б, ну хай не стільки грошей менше, але потратили б більше часу. Дуже багато часу пішло би на те, щоб її так само обшити, поставити музику, ці всі штуки попереносити. Тобто, ну, те все, що ви робили би руками, тут же завідомо зроблено, добре, хорошо. І за те збільшилась і відповідно ціна. Це щоб я нікого не захищав і нікого не вигаражував, а просто вам пояснюю, чого от вона така більша. Тобто, хто скаже, да я сам можу, та робіть самі, типа питань нема. Просто той, хто не хоче, або не вміє, або не може, або не має часу. От. Я, наприклад, так, я не можу зробити кабіну, я в тому не маю поняття. Я не маю матеріалу, мені нема кому допомогти, типа, і в мене немає таких фінансів, час, щоб робити кабіну. Тобто є ж багато таких людей, як я. Не я ж один такий, ну, скажімо так, унікальний, да? Як той коментатор, що мені там писав, що я людей обманюю. Дуже класно я обманюю, я людям допомагаю, говорю свою думку, і, як то кажуть, а тут виходить, що я їх обманюю. Блядь, дебілізм нахер. Добре, допустимо, неважно, не будемо відклонятися від теми. Так от, різниця є, і в загальному є різниця по грошах, але нема різниці по якості і по комфорту, я б сказав би теж. Закрити очі на той один циліндр, на ті ремні.
Ви вже повинні по моїх відосах точно знати, що. До речі, хочете щось про Шефенга почути, 354-го. Заходьте до дядька Івана. Значить, ага, далі. Щось вам не подобається в ремнях? Ще раз собі задайте питання, чи ви все знаєте. Якщо ви працюєте на мототракторі, вам будуть ремені не подобатися. Якщо ви працюєте на ремінному міні-тракторі, такому як мій, або Шефенг, або Зубер, або Форте, або Скаут, або Кентавр, тоді вам все буде подобатися. А якщо ви на тому чи іншому не працювали, а тільки лялякаєте, сидите, ну то, ну чому вчіть? І не збивайте нікого з пантелику. Бо тільки я або хтось інший з власників можуть вам сказати реального положення речей. А те, що ви собі придумали, я теж думаю, що завтра впаде бомба, розірве очко Путіна. А буде так чи ні? Я ж не знаю, чи так воно є, і так далі. Я так само можу сидіти собі уявляти, що в мене зараз в кармані мільйон доларів. Але, по-перше, то неможливо з одної точки зору, що кишеня завелика, навіть якщо крупними купюрами. Кишеня не така велика, тобто замаленька мається на увазі. Для такої великої суми. А по-друге, це неможливо, з воздуху гроші не беруться, треба тяжко працювати. Так от, трактор теж, я б сказав, вартий уваги. Шефен 244 дуже вартий уваги. Я його від 5 гектарів я його всім рекомендую. А взагалі з кабіною це ще більше, ще більший плюс. Як не крути, з якої сторони не зайти. Ви собі далі додумайте самі, що я ще міг і мав сказати, але що вас цікаве, задавайте питання, а перед тим, як задати питання, добре над тим подумайте, щоб не показатися дураком. Я нікого не дискриміную, відразу всім відповідаю, неважливо, людина розбирається чи ні, нікого не заставляю, ви не змушені, я так само багато в чому не розбирався одразу. Але якщо ви дійсно не розбираєтеся, ви просто собі повинні задати таке особисте питання. Чи було вам приємно чути в свою сторону ідіотську критику, яка нічим не обґрунтована, нічим не підтверджена, крім вашої уяви? Добре? Так що подумайте, добре. Трактор прикольний, трактор класний. І в Дученка можете побачити, що він в нього робить, той тракторець, які були поломки, що він в ньому доробляв. Візьміть трактора, вже вас відмінусується та робота, яку він робив останній рік з кабіною, навіть більше як рік. Ви можете зразу взяти з кабіною і вже доробляти те, що він доробляв помімо кабіни. Так, а там зовсім небагато, як виявилося, там зовсім там фігня. Передок він доробив, ну тут вже з передком. Так що, ну коротше, роботи у вас до хєр, до ніхера. Просто беріть трактор, да й радуйтеся, і проблем у вас не буде. Я не знаю взагалі людей, які б сказали, що от в мене Шефен 244, то гамно. Ну нема таких людей. Один знайдеться, то він просто, ну, я не знаю, можливо, пересів з чогось класного, там, якогось, я не знаю, дойця чи ДТЗ на Шефена. Це, звісно, це трошки гірше. Ну, але якщо навпаки, типу, пересів з мототрактора чи з мотоблока, перескочив на Шефена, то він не скаже, що це гімно. Так що подумайте так, що за такі коментарі, за таких коментаторів. А тоді буде, як то кажуть, ваш час написати свою думку. Так, хлопці, от моя позиція, от моя думка. Я би взяв... Записуємо блокнот. Я би взяв, так? Да. Хорошо, так що от моя думка. Все, що знав, ти розказав, все, що міг, ти показав. І наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.